Ще навесні 2011-го красноармійський лісгосп почав огороджувати власну територію, а у січні цього року залізобетонний паркан перекрив єдиний під'їзд до трьох двоповерхових будинків та котеджу. Обурені мешканці відразу ж почали апелювати до різних інстанцій, однак відповідь отримували однаково. Підприємство має право на облаштування власної території. Допомогти у вирішенні проблеми ще на початку року пообіцяли представники міської влади. І от нещодавно на місці Чагарників з'явилась нова, щоправда, тимчасова дорога. Это, конечно, не грязь, здесь можно проехать хотя бы, после дождей все. Но я бы хотел просто, будем так говорить, посмотреть в глаза тому, кто считает, что это дорога. Ну, колея, будем так говорить, засыпали, да, всего лишь. Можно было хотя бы чуть лучше окультурить. Щебінь та зрізаний асфальт сюди завезли комунальники, а от розгортали все це самі мешканці будинків. І хоча нині тут без перешкод може проїхати і легкове авто, і швидка допомога, усі чекають на більш сучасну дорогу. Проте чи з'явиться така, залежить від рішення суду. До сих пор же у нас ідуть же переписки і готується судебний іск леспромхозу по поводу передачі землі під цими жилими домами. Коли вирішиться вопрос офіційної передачі землі городу для цих домів, тоді вже буде розглядатися вопрос о постоянной дороге.